Дивіться у випуску. Працівники «Черкасиобленерго» призупинили страйк та відновили роботу. На сьогоднішній день поступило 36 мільйонів гривень від даного підприємства, і всі кошти до копійки спрямовані на погашення заробітної плати. Останні акорди сезону Черкаський симфонічний оркестр відіграв фінальний концерт. Ми жодного разу в цьому році не пропустили концерт нашого оркестру. Через обмежений рух транспорту Черкаською дамбою автовласникам рекомендують їхати в об'їзд. Дуже незручно, звісно, хоч би ще якийсь час, але раз був. Національний університет імені Богдана Хмельницького відзначив 92-й випуск. Я дуже щаслива, що нарешті я дожила до цього дня. Ось сьогодні отримаю диплом. До вашої уваги найголовніші події п'ятниці. Дякую, що з нами. Працівники «Черкасиобленерго» призупинили страйк та відновили роботу. Про це на сесії обласної ради повідомив виконуючий обов'язки голови правління підприємства Олег Самчук. За його словами, на 1 червня цього року заборгованість із заробітної плати перед працівниками становила 123 мільйони гривень. Однак розраховуватися з працівниками вже почали. Повністю погасити борг мають до кінця липня, початку серпня. Кошти, які оплачуються підприємством ПАТ «Азот» за використану електричну енергію, спрямовуються на погашення заробітної плати перед працівниками ПАТ «Черкасиобленерго». На сьогоднішній день поступило 36 мільйонів гривень від даного підприємства, і всі кошти до копійки спрямовані на погашення заробітної плати. Тобто на даний момент ми не говоримо про погашення, але зупинення приросту заборгованості по заробітній платі, тому що фонд становить 33,5 мільйона. Люди були доведені до відчаю, велика кількість людей, персоналу була звільнена по власному бажанню і зневірена в тому, що можна якось повернути в нормальне русло і оживити дане підприємство. Більше 650 гектарів землі оформлені шахрайським шляхом на підставних осіб, заявив голова Черкаської міської спілки ветеранів Афганістану Борис Карганов. Представники цієї спілки разом із бійцями АТО прийшли на сесію обласної ради, аби заявити про корупційні схеми розподілу землі. Вони вимагають скасувати накази на землю, які оформлені шахрайським шляхом, а виконуючи обов'язки Держгеокадастру в Черкаській області Ольгу Залогу відсторонити від роботи та провести повну інвентаризацію землі. 12 та 13 червня ми стали свідками наглого шахрайства. При масовій відмові учасникам бойових дій в забезпеченні землею сільхозпризначення, а це 2 гектара, у першій державній нотаріальній конторі та інших приватних нотаріусів міста Черкаси протягом 2 діб масово за одноразову матеріальну винагороду писали заяву на отримання землі та оформлювали доручення громадян з правом передоручення, а фактично з повним правом розпоряджатися землею. Заяви писались на виконуючого обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Черкаській області Залогу. Таким чином, при сприянні чиновників по корупційній схемі земля виводиться з державного запасу України та переходить у власність зацікавлених осіб. Ми беремо довідки про цю землю. Земля була вільна. Надає нам і сільська рада, скажімо, там і районний кадастр нам надає довідки, про те, що земля вільна в вільних залишках, а потім виявляється, що якісь заднім числом договора були там сільською радою, ще непонятно з ким були підписані. Така ситуація в Городищенському районі, така ситуація і в всіх районах інших. Це велика проблема, тому що землі, тільки ми знаходимо вільну землю, або ця земля використовується незаконно місцевими аграріями, або ця земля просто відразу починає переходити власність іншим особам. Через обмежений рух транспорту Черкаською дамбою «Укравтодор» рекомендує автовласникам їхати в об'їзд. Найближчі мости, які сполучають лівий та правий берег Дніпра, є у Каневі та Кременчуку. Нині автомобілі пересуваються однією смугою, напрямок якої періодично змінюють. Утім, водії на таку організацію руху скаржаться. Чому, знають наші кореспонденти. Через Канів, так половину далі. З 6 до 9 ранку та з 16 до 19 вечора. Лише у цей час водії можуть проїхати через дамбу. Тепер підприємцю з Чорнобаївщини Олександру організовувати свій графік роботи важко. Чоловік регулярно купує товар на оптовому ринку в Черкасах, тож що робити в нинішній ситуації, ще не знає. Дуже незручно, звісно. Хоч би ще якийсь час, але раз був.
хоч би там одну годину якось пропускав, хоч би чи продуктові якось, чи якось спецмашини, я не знаю. Багато ж нас іде, оце зараз будуть підприємці з'їхати, ось Вацютинці, Москаленки, це ж та сторона, людям ж теж якось треба ж їхати. А ось водій Роман щотижня мусить їздити в справах до Києва. Говорить, що буде підлаштовуватися до нових змін. Некоторі писали, що вже запретять взагалі легковим машинам їздити. Потім кажуть, що вроде як легковим ще можна буде їздити пару тижнів, немає определеності поки. Нині через дамбу пропускають автомобілі вагою до 5 тонн та лише в обмежений час. Лейтенант поліції Олександр Басок запевняє, проблем із врегулюванням руху немає. Вранці проблем не було, в принципі, всі поїхали. Зараз водіям інформуємо, хто об'їжджає, хто, бачите, вже збираються, люди чекають. Тетяна Недбайло, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Їм 14-15 років, та вони знають, як змінити своє життя і навколишній світ на краще. Сільські школярі Черкащини взяли участь у майстерні сільських ініціатив, проєкті неформальної громадської освіти молоді в Україні. Які задуми вдалося реалізувати, знає Ольга Гуржій. Владислава з Ірдиня Черкаського району показує макет нової сільської зупинки. На ній зображено український прапор та герб. Дівчину обурювало, в якому стані була зупинка, то школярка й вирішила зробити її чистішою і затишнішою. Було таке відчуття, наче, не знаєш, не віриш, що ти це сам зробив. Проект дав мені багато чого. Тому що я знаю, що я можу добитися, що я можу задовбати старосту, щоб він дав дозвіл його це зробити, щоб в мене повірили люди, що наступний день, як зробили зупинку, я прийшла в школу, і мені всі казали «молодець». Проєкт «Майстерня сільських ініціатив» покликаний навчити сільську молодь втілювати свої задуми, розвивати хоч і локально освіту і культуру. Ці школярки власними зусиллями створили справжній музей історії села. Ми представляли в ньому всю історію нашого села в картинках, фотографіях та різних експонатах. А також в нашому музеї можна знайти старовинний одяг і приміряти його та сфотографуватися в ньому. Допомагала вчителька історії, вона організувала нас. Я навчилась вести свою справу до кінця, також навчилась планувати свій час, свій бюджет, і щоб не зупинятися до... вести свою справу до кінця. Цьогоріч молодь традиційно проявляла ініціативи покращити інфраструктуру своїх населених пунктів. Та були неординарні ідеї створити медичні курси або навчити односельців грати на гітарі. Ми цього року намагалися оцінити якість навчання за 3 роки, говорили з випускниками різних років і питали їх, а от ви зараз чому можете сказати, що навчилися? То якраз більшість з них зазначає те, що вони стали більш вільними в спілкуванні, що вони можуть з дорослими вже говорити більш на таких рівних відносинах. Програми неформальної освіти все більше набувають популярності, адже дозволяють у невимушеній атмосфері без примусу й оцінок розвивати молодь. З цією програмою знайома вперше, лише в цьому році мені довелося побути з дітьми, поспілкуватися з ними. Даний проект вчить наших дітей не тільки висувати ініціативи, а співпрацювати із мешканцями того населеного пункту, де вони живуть, з однокласниками, з вчителями, добиватися у сільських голів, щоб дійсно той чи інший об'єкт перетворити на куточок відпочинку. І це дуже важливо. Організатори проєкту сподіваються, що усі учасники майстерні лише розпочинають своє громадянське життя і надалі будуть використовувати отримані вміння. Ольга Гуржій, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. 790 бакалаврів, 389 спеціалістів і 14 магістрів. У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відзначили 92-й випуск. Цього року викладацький склад вишу підготував фахівців за 53 спеціальностями. Освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст студенти у цьому році здобували востаннє. Як прощались з «Альма-Матер», бачила Юля Норовкова. Сьогодні 1190 випускників попрощалися із студентським життям. Філологи, журналісти і редактори, біологи, історики, економісти, програмісти, екологи, вчителі та інші. Вже колишні студенти не приховують емоцій. Я дуже дякую викладачам за те, що вони підтримували, які в нас були ідеї, всі геніальні, божевільні, і вони допомагали нам їх втілювати, і ці 5 років пройшли як один рік.
Вони гризли граніт науки, брали участь у наукових конференціях, посідали перші місця на різних конкурсах та змаганнях. Серед цьогорічних випускників і Марина Мальована, семикратна чемпіонка України та Європи, бронзова призерка чемпіонату світу із боксу. Мої студентські роки я прям так не можу запам'ятати, тому що я весь час на змаганнях. І тому в університеті дуже мало часу проводила, але дуже сподобалось. Звичайно, гарні враження, гарні люди. Попри постійне недосипання та складні завдання, вони здобули цінні і корисні знання, розповідають випускники. До того ж, знайшли вірних друзів на все життя. Я дуже рада, що я навчалась в цьому університеті. Я здобула тут безцінні знання і найголовніше, я зустріла дорогих уже для мене людей. Це і найкращі друзі, і це вже надійні товариші. Хвилюючий цей день і для викладачів, адже вони прощаються із тими, кого навчали, виховували і віддавали своє серце. Діти йдуть в самостійне плавання по життю. Кожний рік це відбувається, але кожний рік по-новому. Завершили навчання в університеті журналісти нашої телекомпанії. Ольга Котляр, Оля Гуржі, Вікторія Скубацька, Тетяна Зозуля та Аня Іщенко. Роботу на телекомпанії вони вдало поєднували із навчанням в університеті. Дуже довго чекала, тому що 4 роки навчання були досить важкими, складними. Якщо хочеш бути професіоналом, треба довго і нудно вчитися. Але нарешті дочекалися, сьогодні вже випускний, я дуже рада. І ось нарешті в руках омріяний диплом журналіста. Мені не віриться взагалі, що сьогодні відбувається мій випуск. Нещодавно я закінчила тільки 11 клас і нарешті ось вже вручення дипломів. Я безмежно щаслива. Сьогодні взагалі така атмосфера, такі емоції. Я дуже щаслива, що нарешті я дожила до цього дня. Ось сьогодні отримаю диплом. Що буде далі, не знаю, але я сьогодні буду насолоджуватися цим днем. Стати журналістом – це була моя така заповітна дитяча мрія. І насправді я до неї йшла дуже довго, 4 роки. Вчитися було дуже важко, я бігала на пари. Надійний тил, мабуть, більше за самих випускників радіють їхні батьки. Це не можна передати словами. Я дуже рада, що моя дитина навчалася в такому престижному університеті імені Богдана Хмельницького, що вона закінчила його із червоним дипломом, знайшла своє місце в житті. Хоч поєднувати роботу і навчання – завдання не з легких, та за університетськими буднями сумувати будуть, кажуть випускниці. Проснулись з подругою о 5 годині ранку, не могли вже дочекатись цього дня, вже він був помічений в календарі червоним, вже все якось буде більш так структуровано, режим буде більш такий дорослий, скажімо так, але, напевно, я за цим буду також і сумувати. Сьогодні Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького святкує вже свій 92-й випуск. Сьогодні 1190 випускників отримають дипломи бакалаврів, спеціалістів, магістрів. Ми підготували фахівців для області, для України і для всього глобалізованого світу по 53 спеціальностям. Юлія Норовкова, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Останні акорди сезону. Черкаський симфонічний оркестр відіграв фінальний концерт. В цьому році колективу виповнилось 25 років, чим дивували фанів класичної музики у матеріалі мого колеги. Традиційний аншлаг у залі. 55 музикантів злагоджено виконують класичні твори. За цей рік у складі симфонічного оркестру вони відіграли 20 концертів. Сьогодні буде і Бах, це музика бароко, сьогодні буде і класика, сьогодні буде і романтика, сьогодні буде і Равель, французький імпресіоніст. Так що сьогодні така різноманітна дуже ця програма. І в нас сьогодні дуже цікаві гості, два молодих соліста з Чернівців, дуже-дуже-дуже талановиті скрипалі. Ось ці два талановитих скрипаля з Чернівців. Костянтину усього 18 років. Молодий чоловік взяв скрипку в 5, відтоді не уявляє життя без неї. Любить подорожувати Україною, тепер і в Черкасах у складі симфонічного оркестру радує черкаських слухачів. Для мене завжди є великою радістю заграти перед іншою публікою, з іншими людьми, з іншим оркестром, показатися, донести до них щось своє. Для мене це ще один такий крок. Ще один такий крок по тій стежині, яку я вибрав, по тій стежині, якій я йду. Його колега та друг Олексій Гамов 6 років навчався в США, а нині виступає перед черкаськими меломанами. Демонструє неперевершену гру на своїй улюбленій скрипці.
Для меня сцена – это как очередное испытание в жизни. Как, скажем, каким-то образом наркотик. Потому что вроде и сильно волнуешься, но без него не можешь. Не можешь. И все время хочется стремиться к нему. И так я договорился с дирижером Александром Николаевичем, приехал к нему. Вот не отказал. І очень радий подарити нам наше творчество вам. Перші кроки у музичній професії робить Софія Дуженко, дівчина-студентка Черкаського музичного училища. Те, що її запросили грати у симфонічному оркестрі разом з освіченими музикантами – це успіх, каже молода скрипалька. Мені навіть здається, що це важливіше навіть буде, ніж випуск з училища. От просто початок роботи, початок серйозної праці в оркестрі, набуття цього досвіду, коли програма робиться за тиждень, за два, і ти розумієш, ти бачиш, скільки солістів, ти скільки нової музики граєш, це дуже важливо для кожного скрипаля і взагалі музиканта. Сім'я Тургонських відвідує концерти симфонічного оркестру постійно. До вибору композицій та виконавців ставляться ретельно. Запевняють, навіть в машині слухають тільки класичну музику. Ми жодного разу в цьому році не пропустили концерт нашого оркестру. Ми дуже любимо класичну музику, в свій час закінчили музичні школи. І тому в захваті від репертуару, від артистів, від маестро Олександра Дяченка. І сьогодні маємо надію отримати величезне задоволення. Звітним концертом симфонічний оркестр закрив музичний сезон. Після відпустки музиканти обіцяють дивувати поціновувачів класики новими композиціями та віртуозним виконанням. Віталія Нестраденко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Їзда на велосипедах, фізичні вправи та плавання. Саме так активно юні спортсмени проводять цьогорічні літні канікули. Дитячий табір комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 розташований на водній станції Черкас. Про спортивне дозвілля на узбережжі – Віталія Нестратенко. Яна Король виховує свого сина Миколу у спортивному дусі. Ось і зараз до табору приїхали всією родиною на велосипедах. Сподіваються, що в майбутньому він буде чемпіоном. Ми ходили на триатлон, на басейн, ходили ще на протязі року, а сюди ходимо в літній період, тому що є можливість тут гарно покататися на велосипеді, бігати, плавати. Ми їздимо на велосипедах до бочки і назад 3 або 4 круги. Вже другий рік поспіль віддає свою доньку до цього табору і Яна. З 7 років Ліза займається спортом. Каже, тренування на літніх канікулах допомагають не втратити фізичну форму. Ми ставимо ціль, що нам треба приймати участь у змаганнях, нам треба тренуватися. Тренування на свіжому повітрі, вони відрізняються від тих, що в приміщенні. Діти сюди йдуть залюбки. Півдня на свіжому повітрі, вони завжди корисні. Цей табір для того, щоб тренуватися літом. Мені тут подобається тим, що ми їздимо на велосипедах на далекій відстані, та мені дуже подобається, як ми стрибаємо з мостів та плаваємо у Дніпрі. У спортивному таборі роблять спецправи, долають дистанції, на велосипедах грають у волейбол та баскетбол. А потім маленькі спортсмени відточують майстерність у плаванні вже не в басейні, а у Дніпрі. Це один із видів нашего спорта, поэтому они обязаны уметь плавать на открытой воде. То, что мы плаваем в бассейне, это от безысходности того, что от климата, во-первых, что мы не можем плавать все время в открытой воде. А тут мы нарабатываем уже навыки ближе к соревновательным. Організатори дитячого табору кажуть, на такі літні тренування ходять не лише ті, хто відвідує спортивну школу. Есть иногда приходят родители, которые тоже как бы хотят, чтобы их ребенок там чему-то занимался, научился плавать, там научился там бегать, немножко оздоровился, немножко чему-то научился. И мы не отказываем, конечно, берем. Табір на узбережжі триватиме ще 2 місяці. За період літніх канікул діти не втратять фізичну форму та підготовленими розпочнуть наступний спортивний сезон. Віталія Нестратенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Ось такі новини п'ятниці. Гарного вам вікенду. Далі спорт. Побачимось. Вітаю всіх любителів спорту. До вашої уваги свіжі новини п'ятниці.
Черкаські спортсмени тріумфують на чемпіонаті України з легкої атлетики. Змагання серед 17-річних спортсменів днями пройшли у Кропивницькому. Це був останній та головний етап відбору на юнацький чемпіонат світу, який 12-16 липня пройде в Кенії. Черкасець Олександр Савенко став чемпіоном України у бігові на 100 метрів. Спортсмен пробіг дистанцію за 10,65 секунди і вперше виконав норматив майстра спорту України. А Тетяна Безшийко стала чемпіонкою у бігові на 400 метрів з бар'єрами. Черкащани виконали встановлені нормативи і включені до складу збірної команди України для участі у чемпіонаті світу. У Черкасах вирішували питання фінансування Черкаського Дніпра. Професійний футбольний клуб готується до чергового сезону чемпіонату України. Однак зіштовхнувся з браком коштів для участі у змаганнях. Днями Дніпро пройшов атестацію у професіональній футбольній лізі України. Втім, команда може не вийти на старт. Яка ситуація зараз? Дивіться далі. До нового футбольного сезону менше місяця, однак він може розпочатися без черкаської команди. Кілька тижнів тому президент Черкаського Дніпра Володимир Лашкул склав повноваження. Клуб залишився без фінансування. Керівники корпорації продовжують пошуки для подальшого існування клубу. Днями Черкаський Дніпро навіть пройшов атестацію до професіональної футбольної ліги України. Клуб відповідає всім вимогам і може заявити одразу дві команди – у першу та другу лігу України. Окрім, власне, Черкаського Дніпра, ще й молодіжний колектив – академію, котра нещодавно стала чемпіоном України серед 19-річних юнаків. Товариство отримало атестат. Це атестат відповідності футбольної команди вимогам УЄФА, кошторис футбольного клубу, який ми оголосили для участі в першій лізі, складає більше 14 мільйонів. Тому було прийнято рішення заявитися, точніше використати те право, яке у нас є, яке дає цей атестат, і заявити фактично дві команди. Питання фінансування очільники клубу обговорювали разом з представниками обласної та міської влади. Серед шляхів вирішення проблемної ситуації – створення комунального підприємства «Футбольний клуб Черкаський Дніпро», додавши до його структури центральний стадіон. Ми пропонуємо конкретно, сесія міської ради розглядає питання про реформування комунального підприємства «Стадіон Центральний» в комунальне підприємство «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». Про реформування, перетворення. Це одне рішення. Рішення за міською владою. Питання реформування повинні вирішувати депутати міської ради. Дві команди місто не потягне, Вадим Григорович. Чесно, відверто і щиро. Реформування футбольного клубу «Черкаський Дніпро» на основі центрального стадіону – це вирішують депутати Черкаської міської ради насамперед і міський голова. Ми готові підтримувати футбол, але ми працюємо в рамках закону. І йдуть кошти тільки по нашому фінансовому кодексу. У разі реформування стадіону та включення його до футбольного клубу, Черкаський Дніпро знайде кошти для свого фінансування шляхом залучення коштів корпорації та інших структур. Треба, щоб це було в складі одної юридичної особи. Це вихід. Якщо ми так зробимо, значить я даю слово, що ми підтягнемо кошти корпоративні, так як це було всі ці 3 роки, підтягнемо інші кошти позабюджетні і будемо фінансувати і першу команду, і другу. Ніхто приватизувати не буде центральний стадіон. Він залишиться у власності міської ради. Цього не потрібно боятися. А поки сторони обговорюють це питання і домовляються про наступні зустрічі, черкаські футболісти вже розпочали підготовку до нового сезону. Орієнтований старт чемпіонату вже 15 липня. Максим Гаптар, Олександр Швець, ЧСН Спорт. Черкаси приймають чемпіонат України з триатлону серед кадетів та чемпіонат України з естафети «Мікст». Цього вікенду жителі міста можуть побачити популярний нині вид спорту – триатлон. Кращі спортсмени країни долатимуть дистанцію у 3 дисциплінах. Змагання стартують завтра на вулиці Гагаріна о 8:30. Спортсмени долатимуть дистанцію 500 метрів плавання, 12 кілометрів на велосипеді та 3 кілометри бігу. А в неділю стартує чемпіонат України з триатлону в естафеті «Мікст». Також цього вікенду черкаси приймають волейбол європейського рівня. Етап чемпіонату Східноєвропейської асоціації волейболу серед 17-річних юнаків пройде в місті протягом 3 днів. На місцевому майданчику зіграють збірні Естонії, Грузії, Латвії, Литви та України. І це все цього тижня. Бажаю вам гарних та спортивних вихідних. До побачення.
Прогноз погоди на вихідні. За прогнозом черкаських синоптиків, у суботу, 24 червня, температура по області вночі від 12 до 17, а в день від 21 до 26 градусів тепла. У Черкасах вночі слід очікувати від 12 до 14, а в день від 24 до 26 градусів тепла. Мілива хмарність, вночі дощ, місцями по області грози. В день невеликий дощ, вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. У неділю, 25 червня, в день від 14 до 19, а в день від 25 до 30 градусів тепла. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Проте в понеділок, 26 червня, в день повсюди короткочасний дощ. Гроза в окремих районах град, шквали від 15 до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря підвищиться. За прогнозом синоптиків, початок наступного тижня обіцяють дощову, вітряну, спекотну погоду. А короткочасні грозові дощі у супроводі граду та шквалистого посилення вітру принесуть атмосферні фронти із південного заходу.